Восьмимісячна кішка Бахмуля любить рухливі ігри. Смугастими лапами ловить штучну здобич. Після вдалого полювання миється. Кішка так лапку миє, лапка чиста. У січні цього року Бахмуля оселилася в Хмельницькій міській раді. Кличку отримала на честь міста Бахмута, де народилася, розповів заступник міського голови Микола Ваврищук. До нас звернувся боєць 93-ї бригади, він був поранений і він, коли з-під Бахмута виходив, він забрав з собою кілька котів. Ну і коли сюди повернувся на лікуванні, він сказав, що я залишив там кілька котенят і хочу їх роздати. Ну і в нас виникла ідея, тому що тут багато в міській раді людей, які полюбляють котів. Давайте ми заберемо і дамо притулок хоча б одній тварині тут. У планах Бахмулі – перекус. Третій за ранок, каже головна спеціалістка відділу управління економіки Хмельницької міськради, куди сьогодні завітала кішка, Олена Тріщова. Вона взагалі все любить їсти. Ну, в більшості випадків вона любить сир, кисломолочні різні продукти. І от навіть зараз поріг вона їсть, тобто вона не вибаглива. Поки Бахмуля їсть частування, Олена Тріщова розповідає про характер кішки. Вона дуже нервлива. Якщо їй щось не подобається, напевно, якщо я її там не там поглажу, то вона починає кусати, здряпатись, але в принципі вона дуже добра і вона відчуває людей. Да. Олена Тріщова каже, часто бере до себе Бахмулю, яка, за її словами, є загальною улюбленицею і бажаною гостею в усіх кабінетах міськради. Це типу як кототерапія на робочому місці, дуже, якщо, наприклад, в офісах під час роботи граються з тваринами, і так просто вона навіть від стресу вона допомагає. Бахмуля, за словами Олени Тріщової, любить похазяйнувати на робочому місці. Вона любить документи, тому так робить такі печатки, да. А ще, каже Олена Тріщова, Бахмулі подобається спостерігати за роботою і подрімати в перервах між справами. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.